Чи задумувався про те, як працюють літій-іонні акумулятори в наших смартфонах? Кожну секунду відбувається хімічна реакція. Все, що для нас давно вже є звичайним, це складний хімічний процес. Тож, давайте сьогодні про це і поговоримо. Мене звати Антон, а ви на каналі GCM Форсаж. Почнемо з простого. Всі акумуляторі мають плюсову і мінусову клемму, які передають на пристрій електроенергію. Вся електрика є по суті потоком електронів. Негативні електрони з мінусової клеми, переходячи через цю плату, попадають в плюсову клему. Ну і виникає цілком логічне питання, звідки беруться ці електрони. Всі електрони в акумуляторі походять від елементу літію. На мінусовій клемі літій зберігається між шарами вуглеграфіту, який схожий на графіт в олівцях. Графіт має кристалічну структуру з шарових пластин, що дозволяє літію зберігатися в кожному з них. Технічно цей процес називається інтеркаляція. Одна з цікавих властивостей літію є те, що у нього є один зовнішній електрон, від якого він хоче постійно збавитись. І коли є така можливість, і є якийсь споживач між плюсовою та мінусовою клемою, то від мінусової клеми цей електрон йде по своєму шляху. Ну і правильно сказати, негативний електрод – це анод, від якого виходять електрони. А катод – це позитивна клема, що характеризується тим, що рух електронів в зовнішньому ланцюгу спрямований до нього. Візьмемо, наприклад, хімічний елемент кобальт, який втратив деякі електрони на користь кисню, що призвело до позитивного заряду кобальту, а саме до плюс 4. Як результат, він бажає повернути собі свій електрон. Отже, коли ми з'єднуємо плюсову і мінусову клему до смартфона або до іншого пристрою, літій бажає віддати свої електрони через мікросхеми та елементи плати до кобальту, який хоче їх отримати. Тут виникає невелика проблема. Зі струмом електронів, які рухаються від негативного до позитивного полюсу, сторона кобальта стає все більш негативно зарядженою, а інша область – позитивною. Так, електронам хочеться рухатись в одному напрямку, але електронам не подобається рухатись в ту область, яка є більш негативно зарядженою. Це тому, що протилежні заряди притягуються, а подібні відштовхуються. Отже, щоб виправити це, ми даємо позитивно зарядженим іонам літію, які недавно вийшли з графітових шарів, рухатись в інший бік. Цей шлях називається електролітом. Він дозволяє іонам літію мігрувати з одного боку в інший, не даючи електронам проходити через нього. Коли літій потрапляє до кобальту, він вбирається або інтеркалюється, стає літій-кобальтоксидом. Літій не отримує свій електрон, бо цей електрон вже знаходиться в кобальту, він просто балансує збільшення заряду. Простими словами, ось повна батарея. Протягом дня атоми літія залишають графітові шари, відділяючись від електронів та становляться іонами літію. Електрони рухаються від негативної клеми через мікросхеми та елементи в позитивну клему, щоб приєднатись до атомів кобальту. В той же час іони літію проходять через електроліт, щоб нейтралізувати збільшеність заряду та підтримувати реакцію в русі. У кінці дня майже весь літій покинув графітові шари і приєднався до кобальту, щоб стати літій-кобальтоксидом, і це робить акумулятор порожнім. Щоб зарядити акумулятор, ми підключаємо пристрій до зарядки. І вона накладає вищу силу на рух електронів в зворотньому напрямку. Електрони витягуються з кобальту, щоб зробити його стан плюс 4, і виштовхують іони літію. З іншого боку, електрони змушені перейти на графіт, що притягує літій через електроліт до шарів графіту. Як ви бачите, це повна протилежність минулої реакції, тому цей акумулятор можна перезаряджати. Літій і його електрони рухаються в одному напрямку, коли ви користуєтесь смартфоном, і в обратному, коли ви його заряджаєте. І декілька нюансів, про які треба знати. Заборонено замикати клеми між собою. Якщо анод і катод замкнуті між собою, і якщо в графіті ще залишаться електрони, то хімічна реакція прискориться неконтрольовано і може спричинити пожежу або невеликий вибух. Тому всередині розміщується непровідний роздільник. По-друге, графіт та кобальт-пероксид не надто круті провідники електронів. Тому поряд з графітом накладається провідний шар міді, а поряд з кобальт-пероксидом – провідний шар алюмінію. Ці два шари або аркуші називаються збиральниками. По-третє, ми говоримо, що літій переходить від аноду до катоду і назад, але насправді залишається завжди невеликий відсоток літію в аноді, катоді чи електроліту, незважаючи на те, що акумулятор може бути повністю розряджений. Ну і цікавіше, чому ємність акумулятору з часом зменшується.
Є декілька причин, і одна з них полягає в тому, що літій-електрон реагують з електролітом та органічним розчинником, утворюють сполуки, що називаються твердим електролітним інтерфейсом, або ТІ. ТІ незворотно споживають літій та електроліт, тим самим зменшуючи загальну кількість літію, а тим самим зменшує ємність акумулятору. Інша причина полягає в тому, що коли ви розряджаєте акумулятор до повного розряду, то це може призвести до надмірної кількості літію на стороні кобальту, що спричиняє незворотні утворення оксиду літію та оксиду кобальту. Ці сполуки залишаються в такому стані, що зменшує кількість літію та кобальту, яку використовується в акумуляторі. Ось тому можна і зустріти рекомендації, що треба акумулятор розряджати до 20-30% і потім ставити на зарядку. Ставте лайк, якщо це відео було для вас цікавим та корисним, та пишіть в коментарі, я їх обов'язково прочитаю та відповім. Підписуйтесь на наш канал та не забувайте поставити дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. Зустрімемось у наступних відео. Па-па!